Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 28 червня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому новичкому відео хочу показати доволі новий сорт, дуже він товарний і смачний. Це в нас сорт середньо-раннього терміну достигання під назвою Fuego. Сорт, бачу, дуже непогано грузиться врожаєм. Цьому дереву оце третій рік, якщо я не помиляюсь. Сам сорт привитий на підчепі жердель, дика абрикоса, має ось такий вигляд. Це черенково-маточне дерево. З нього зрізаємо черенки і продаємо людям на щеплення. Що можу сказати по сорту? Сорт іде зразу після сорту Тотем. Після цього сорту вже достига сорт Рубіста. Зараз вам покажу, який має стан на цей час. Ось так виглядає Рубіста. Вона ще не така забарвлена, як сорт абрикосу Фуего. Бачу, вже ось починають довбати мурахи. Думаю, що йому ще пару днів, і він теж буде стиглий. Можна буде збирати врожай. У сорту Фуего, як на мене, на цей час гарніше забарвлення, ніж на Рубісті. Ось отак. Сорт, бачу, такий сильно рослий. Ось багато патиків, кому цікаво завести такий сорт, можете звертатися, будемо реалізовувати на літні щеплення. Ось такий приріст на цьому сорті. У мене посаджено 4 дерева, тільки перше дерево плодоносе. Ось отак. Зараз будемо обривати і дегустувати з вами цей сорт. Ось він який у руці. Дуже гарний. Товарність на вищому рівні. Ось, друзі, який фантастичний вигляд має абрикос французької селекції під назвою Fuego. Товарність просто зашкалює. Я вважаю, що цей сорт є незамінний для ринку. Дуже класний такий вигляд у нього. Такий він аж горить. Давайте зараз побачимо, яка вага у плодів. 70 грамів. 68. Середня вага, вона так і є приблизно. 60-70 грамів. 70. Ось, бачите, вигляд суперовий. Він ще трохи не дозрів. Але мені треба буде їхати на роботу. І не буде можливості потім обірвати його. Думаю, що його мурахи приговорять 100%, бо бачу, він бігають. Так. То я вирішив його трохи зірвати, звинкувати. Щоб не промахати потім. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Він ще такий упругий, ще не м'який. Нічого. Так. Ось бачите, кісточка свободна. Ось отак виглядає. Зараз давайте розлупаємо. Ось. Кісточка повністю свободна. Так, давайте побачимо по соку і по вмісту цукру. Що нам покаже рефлектометр. Так. Сок є. Так. Так, бачу, 13. Вміст цукру 13. Ну, зараз йдуть дощі практично кожен день. Або ввечері, або вночі, або в день і грозові. І може трохи не добирати цукор. Кожен рік воно по-разному впливає на погодні умови. Точніше, погодні умови впливають на те, який цукор у плодів. Давайте попробуємо на смак. Так, по соку давайте ще. Сок є, бачите? Середній кількості приблизно. Такий приємний абрикосово-персиковий присмак. Трохи навіть чимось на нектарин віддає по смаку.
А смак по цукристості і кислоті збалансований. Є трохи кислинки, так само є цукор. Приємний, приємний смак і аромат. Абрикос самий такий плотненький, дуже приємного смаку. Ну що можу сказати? Плюсів дуже багато. Врожайність класна, вигляд просто бомбезний, смак гарний. Що, в принципі, ще треба для абрикоса? Кісточка відділяється, розмір теж непоганий. Ну, абрикос треба мати цей по-любому. Особливо, хто хоче займатися продажею абрикосів на ринку. Ось такий новичкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Пока-пока.